Львів може залишитися без бюджету. Через хворобу мера Андрія Садового сесія міськради не може зібратися та ухвалити бюджет на наступний рік. Як все ж вирішать цю ситуацію в ратуші, розповіли депутати фракцій. Депутатський корпус міської ради не на жарт стурбований тим, що рада досі не розпочала працювати. Найближчу сесію планували вже 18 грудня, однак через хворобу голови її можуть перенести аж на 23 грудня. Має відбути засідання кожної профільної комісії, де має бути представлений цей бюджет колегам-депутатам, виконавчими органами. Тобто, якщо ми проводимо сесію 23 числа, і в цю ж 23 числа вночі, та з 23 на 24, окей, ми готові працювати, але паралельно виконавчі органи на 12 комісій не розірвуться. Тому все ж таки ми закликаємо включити здоровий глузд, порахувати години в добі і передбачити ту можливість, щоб ми увійшли в новий рік разом з усіма з нашою громадою, з нормальним бюджетом. На черговій сесії мали б ухвалити бюджет на наступний рік. Проте, на думку депутатів, його треба попередньо розглянути, обговорити та організувати громадські слухання. Якщо пленарне засідання не відбудеться ще до 23 грудня, то бюджет доведеться приймати похапцем. В міського голови, як завжди, є два варіанти. Перший варіант, я думаю, таким він буде намагатись іти, це є пропонувати депутатам в порушення норм чинного законодавства все ж таки приймати кота в мішку, бюджет без обговорення і без бюджетної комісії. Аби уникнути маніпуляцій, під час ухвалення бюджету депутати публічно запропонували меру взяти участь в сесії через інтернет-зв'язок вже 18 грудня. Олена Кордоба, Час новин, 5 канал, Львів.